Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Яна, ви на каналі Na'Vi PUBG, і сьогодні разом з вами ми познайомимося з новим гравцем нашої команди, а саме з Хакаторі. Тож вам приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Привіт, Віталій. Привіт. Як взагалі твої справи? Як настрій перед інтерв'ю? Нормально, настрій теж гарний такий. Це перше твоє інтерв'ю в твоїй кар'єрі? Так, перше. Дуже добре, я завжди полюбляю перші інтерв'ю, тоді ти можеш дізнатися абсолютно все. З чого починав гравець, про його дитинство, як він взагалі познайомився з відеоіграми. Отже, чи пам'ятаєш, як саме ти познайомився з ігровою індустрією? Так, це було, коли мені було 4 роки. Нам з братом купили перший комп'ютер, і брат відразу встановив ігри. Це перша гра була, це GTA Vice City. Вау! Починали з класики. День грали по черзі. Так, класик. Як багато часу ти тоді проводив за ПК? І у що ти найчастіше грав взагалі до PUBG? Перший час я прямо в дитинстві мало грав у ігри, а вже коли пішов в школу і коли брат уїхав на навчання, я грав дуже багато. І грав найбільше у CS 1.6. Угу, дуже непогано. Що ще грав? Можливо, якась дотка чи LOL, наприклад? Need for Speed грав, усі часі GTA грав. Більше такого, найбільше грав CS 1.6. А як взагалі батьки ставилися до того, що ти так багато часу проводиш за ПК? Напевно ж виганяли, були ж ці ж розмови, що досить сидіти за ПК, очі собі посадиш, заберу дрота, вийди на вулицю. Так, було таке. Намагалися трохи обмежувати мене, але з часом якось зрозуміли, що скільки мені не кажи, я все одно буду грати. Як саме ти дізнався про існування PUBG? От ти дуже довго грав в CS 1.6, потім, напевно, CSGO, і потім якимось чином PUBG з'явився в твоєму житті. Дізнався я про PUBG від друга. Він мене просто покликав пограти, я згодився, і мені PUBG відразу сподобався. Не знаю, режимом Battle Royale, графікою. Та і, в принципі, був для мене новий режим такий. І чисто із-за цього сподобався. Це був перший БР в твоєму житті, так? Так. Перший. Після КС це було просто, круто. Там все по-іншому абсолютно. Чи грав ти у інші Battle Royale? У Apex грав, у Fortnite грав. І, мені не дуже сподобалось. PUBG більш такий реалістичний, і Fortnite, не дуже таке, не моє. Чи пробувати себе якось на змагальній сцені у КС-ці? І як ти взагалі дізнався про існування змагальної сцени? В КС я не пробував професійно, якось пробиватися чи що ще. Так, по фану з друзями пограти і все. А дізнався про змагальну сцену, що з КСу, що з КС 1.6. Ще коли був старий состав Na'Vi, і от з того моменту я почав слідкувати прям. Саме за Na'Vi? Так, саме за Na'Vi. Ще коли Зевс, Маркелов, старий... Едвард. Да, Старікс. Саме легендарний состав. І та сама легендарна фраза Сені на лані. Я думаю, що наші глядачі пам'ятають. Напишіть, будь ласка, в коментарі, пам'ятаєте чи ні. Але саму фразу писати не потрібно. Ми всі її так пам'ятаємо. Чи були вже в тебе в той момент якісь думки про кіберспорт? Можливо, не в КС-ці, але от сама думка, що я теж хочу бути ось як вони. Так, були. Я завжди слідкував за Маркеловим і хотів стати як він. Вже тоді були такі думки. Що от хочу пробиватися, але ніколи не пробував в КС. Напевно, питати, чи хотів би ти зараз бути як Маркелов, не варто, бо ми взагалі не знаємо, де Маркелов. Маркелов, якщо дивишся це інтерв'ю, будь ласка, напиши в коментарі, що з тобою все окей, і ти знову повертаєшся на професійну сцену. Тож розкажи, будь ласка, в який момент ти вирішив, що ти теж хочеш бути кіберспортсменом? От прям ти зрозумів, що у мене непогано виходить PUBG і є можливість розвиватися, пробиватися на просцену. Який це момент? Скільки тобі років? Це не так давно сталося, це було 3 роки назад. Я завжди помічав, що я не так погано граю. І просто 3 роки назад, коли я пішов навчатися, я зрозумів, що це не моє, і краще буду йти до своєї цілі у кіберспорті. І я просто забрав документи і пішов йти до своєї цілі, пробиватися в кіберспорт. Ти приходиш на перший курс коледжу, ти навчаєшся 2 місяці,
розумієш, що ти не хочеш навчатися, хочеш у кіберспорт. Ти приходиш, скоріш за все, до батьків і кажеш: «Привіт, я забрав документи». Що вони тобі кажуть? Батьки самі помічали, що мені це не дуже цікаво. Мені батьки самі казали, що якщо хочеш, можеш сам забрати документи і все. Оце батьки, це ж ідеальні батьки. Вони тобі не скидали там посилання, там лінки на якісь турніри, там, де можна зареєструватися, а ось тут хтось стрімить PUBG. Ні, такого не було? Ні, такого не було. Вони розуміли, що краще я буду займатися тим, чим я хочу, чим буду займатися якоюсь, нецікавим заняттям. Угу. А чи слідкують вони вже зараз за твоїми успіхами, за турнірами, в яких ти береш участь? Ні, не слідкують. Вони вже такі старі, їм це не дуже зрозуміло, чим я займаюся. А брат слідкує. Постійно пише, підтримує якось, цікавиться, коли там нові турніри. Усвідомлення того, що ти хочеш бути кіберспортсменом, якраз відбулося 3 роки тому. Десь близько в 21-му році, мені здається, правильно? Так, десь так. Саме тоді ти відіграв свою першу офіційну гру у складі Platon Team. Це твоя була перша професійна команда, чи Ліквіпедія, де я дивилася цю інформацію, чогось не знає? Це була не команда, це був більше як мікс. Угу. І я десь рік грав чисто в міксах. Мене покликали пограти в команду «Под самоліт». Як ми зібралися просто з хлопцями і створили команду «Под самоліт». Це була перша така професійна команда, з якою нам вдалося пройти на 2 турніри. І на одному з них я себе дуже гарно проявив. На останньому, на пекфолі. Добре, тоді давай поговоримо про той самий івент і турнір, який, можна наразі назвати найяскравішим в твоїй кар'єрі. Це якраз про пекфол. Розкажи про нього більш детальніше. Які були емоції в той момент, як реагувала команда, близькі, рідні, можливо, на такий класний результат? Насправді, ми готувалися до турніру за місяць до початку. І ми розуміли, що це останній турнір в тому році. І якось не дуже сильно вірили в свої сили, я не знаю, тому що ми розуміли, що щоб пройти на лан-івент, нам потрібно топ-2. Після того, як зайняли топ-5, було трохи прикро, але ми розуміли, що ми і так зайняли те, що пригнули вище голови. Угу. Давай поговоримо про твої перші призові. Що це був за івент і куди ти їх взагалі витратив? Перші призові – це був не івент, це був такий сайт, де були таблиці лідерів. Треба було зайняти якесь призове місце, і заробити гроші. Я заробив в якийсь момент, зайняв якесь призове місце, заробив там $100, щось таке. Непогано. А як давно це було? Це було дуже давно, років 5 назад, мабуть. Угу. Непогано, $100 – це непогано. І куди ти їх витратив, якщо не секрет? Витратив я їх, купив мишку і килим до миші. Тобто інвестував? Так. Розкажи, чому саме такий нік ти собі обрав? І чи пов'язано це якось з токійським гулем? Ні, ніяк не пов'язано. Цей нік я придумав ще до того, як дістався, що я такий персонаж в аніме. А нік я придумав, в мене був спочатку нік Акато просто, і потім якось щось сидів, думав і додав декілька літер, і вийшло Хакаторі. Так і придумав. Тоді давай нарешті з тобою поговоримо, як саме ти став частиною НАТО Свінсера. Хто з тобою комунікував, які були емоції в той момент, і як саме ти взагалі отримав запрошення в НАТО Свінсера? Отримав я запрошення одразу після пекфолу. Мені написав Рейн з приводу тесту. Трохи хвилювався. Одразу не знав, що відповісти, і думав, що це вже якийсь прикол. Потім списався, поговорив з ним, і ось так і отримав. Хвилювався я тільки перший день тесту. 2 тижні ми пограли, так, потім... Ми спочатку ж тестували різних гравців ще. Чи був ти знайомий взагалі зі своїми майбутніми тімейтами? Так, був знайомий з усіма. Особисто чи як з опонентами? Особисто був знайомий. І з Діфіксом я знайомий вже років 5, мабуть, я з ним грав до цього, такі, маленькі турніри, просто, в міксах грали в одних. І з сусідом, з феєристом, просто поігрували ранкет іноді. Так, з феєристом я трохи більше спілкувався просто. І з сусідом трохи, просто поігрував іноді. Виходячи з того, що ви були знайомі раніше, напевно, ви швидко знайшли спільну мову. Звикли один до одного і тому подібне, до стилю ігрового і різних фішок.
Так, ви швидко звикли один до одного. Ну, тому що ми спілкувалися до цього. Друг з другом Феєрі з сусідом ще з Паблайту знайомі, так, дуже давно. І їм було теж легко знайти спільну мову. І нам з Дефіксом теж. Чи бувають у вас інколи суперечки між собою? Під час гри, чи після гри, чи перед грою? Ну, після ігри іноді бувають, але це більше як ігрові моменти якісь. Угу, розбори так. Ну, типу розборів, так. Да. А так, щоб щось помімо гри, не було такого. А ви вже пройшли перше бойове хрещення, як народжені перемагати, і це був New Year's Cup. Чи було якесь хвилювання перед першими іграми під тегом Na'Vi? Хвилювання ніякого не було. Ну, хвилювання було, як я казав, тільки на тесті, а після тесту вже якось спокійно було грати в свою гру. А писали щось вам у якості фідбеку після вже цього турніру? Типу коментарі, там, красавчики, молодці, ми вас віримо, там, підтримували і тому подібне у особисті? Звісно, писали, але коментарів по типу те, що ми погано граємо, або ще більше було. Підтримки все ж таки менше. Господи, люди, дайте трохи нашій команді розігратися, зігратися і показати весь свій потенціал. Я в них вірю, все буде, трішки потрібно часу. Буквально трішечки. Тож краще напишіть пару класних коментарів в особисті чи під цим відео підтримати наших гравців, аніж писати якісь негативні коментарі. Будь ласочка. Як вже зараз виглядає твій звичайний день? І яким чином, можливо, Na'Vi якось вплинуло на розклад твого дня і на зміни взагалі там твого графіку і тому подібне? Ну, звісно, вплинули. У мене трохи помінявся режим дня. Прокидаюся десь в годин 11-12. Йду робити свої ранкові справи. Ранкові. 11-12 до ранкові справи робити. Морнінг рутину цей. Потім йду розминатись і приступаю до індивідуальної тренування. І ввечері вже ми командою граємо скрими. Що значить розминатися? Ти індивідуально просто бігаєш на полігоні, чи просто забігаєш на якийсь паблік, декілька там годин, чи там декілька каток граєш? Чи ти розминаєш руки перед тренуванням? Як це виглядає? По-різному буває просто по настрою. Як зайду, можу піти там тренінг побігати, можу піти аркади побігати, можу піти просто пабліки побігати. Як захочу просто. Як взагалі виглядає твоє індивідуальне тренування? З чого ти починаєш, скільки ти часу на це витрачаєш, і які в тебе є такі must-have в тренуванні? Тобто, от без цього я не буду починати командне тренування. Без тренінг-моду не можу, без тренінгу, без розминки руки, йти грати командою. Скільки часу ти зазвичай проводиш там? Можу десь півгодини сидіти і грати. Півгодинки. Цього достатньо мені. Як багато зараз ви тренуєтеся з командою? Ти кажеш, що ти вранці встаєш, робиш свої справи і індивідуально тренуєшся, потім ви ввечері вже тренуєтеся з командою. Скільки зазвичай годин в день там, чи в тиждень ви виділяєте на спільне тренування? Ми граємо кожен день скрими, і години 4-5 ми граємо і тренуємося командою. Майже кожен день. А в які ще ігри граєш, окрім PUBG? Там CS2 вийшов, там Valorant нещодавно, 2 роки тому чи 3 вийшов. Іноді можу з друзями, коли є час, пограти в CS2, Valorant. Угу. Нещодавно виходила The Finals гра, теж міг пограти теж. І все, в принципі. Як часто тебе можна зустріти в твоєму рідному місті? Не вдома за ПК, а десь на вулиці? Рідко, напевно, я рідко виходжу на ігри. Можу там в магазин вийти, або мусор винести. Більше ж не хочу. На цьому тижні я виходив на вулицю двічі винести мусор і придбати продуктів. Тож мій ліміт виходів на цьому тижні вже закінчено, я більше не виходжу. Тобто кінотеатри, тренажерна зала, зустріч з друзями – це все може бути, умовно кажучи, онлайн. Можна в Діскорді подивитися фільм, зустрітися з друзями, і, в принципі, позайматися теж можна. Того. Перед інтерв'ю я, звичайно, передивилася твої соцмережі, щоб дізнатися про тебе трохи більше, але, чесно кажучи, мені це мало чим допомогло, бо вони всі порожні. Чи плануєш ти розвивати свої соціальні сторінки в майбутньому? Можливо, там стрімити? Можливо, в майбутньому, коли буде час, але зараз я трохи не до цього. Як буде тільки перший лан, буде перший пост, так? Можливо. Можливо, тоді чекаємо. А який контент зазвичай дивишся сам? Фільми, стріми, на кого підписаний і тому подібне? Стріми я рідко дивлюся, можу до знайомих так просто зайти подивитись і 5 хвилин і все, і вийти. Дивлюся фільми, аніме можу дивитися і все, в принципі. Серіали не дуже полюблю.
Серіали не дуже. А давай тоді топ-3 аніме. На твою думку. Топ-3 аніме. Магічна битва, Боєцбакі і Бліч. А стосовно якогось контенту на Ютубі, ну, коли ти там сів поїсти, звичайно, ти відкриваєш якийсь відос, якусь YouTube-сторінку, щось дивишся. Ти ж не можеш їсти просто без відоса. Так ж не працює вже зараз. Так ніхто не робить. Ну, відкриваю якийсь стрім, просто який перший попадеться, і все. Ну, мені. Я дуже швидко їм просто, я не знаю. Так, щоб щось дивитись. Так, щоб щось дивитись і. Я зрозуміла. Ти поки шукав, що сам подивитися, то вже поїв, да. Вже і поїв, да. В кінці нашого інтерв'ю, вже по традиції, ти можеш сказати декілька слів усім фанатам і глядачам, які дивляться це інтерв'ю прямо зараз. Перше, я хотів сказати, це дякую за підтримку. І не так багато, але дякую. Підписуйтесь на канали, слідкуйте, вболівайте. Всім добра. Віталік, дякую тобі величезно за це інтерв'ю. Бажаю тобі і нашій команді наснаги та удачі на всіх подальших турнірах. І побачимося з тобою вже в наступних відео. Да. Да. Друзі, пишіть у коментарі запитання, які ми не обговорили з Хакаторі. Також підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити, бо зовсім скоро на каналі будуть і інші інтерв'ю з нашими новими гравцями. Тож, всім гарного дня і хай щастить. Па-па.